Віра з благодаті. Роздуми над Словом Божим на середу третього Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав юрбам: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня». Недостатньо навіть бачити, щоб повірити. Бо віра – це акт волі, це прийняття якоїсь істини серцем, внутрішня згода на цю істину, а також формування свого життя згідно з цією істиною. Але віра – це передусім благодать, дарована Богом. Все, що дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть. В цьому, здається, є якась суперечність. З одного боку, віра – це акт волі самої людини, а з іншого – благодать, яку не можна заслужити. Насправді суперечності немає. Бог звертається до кожного серця, дає кожній людині шанс отримати ту благодать віри, яка через єдність з Ісусом Христом приводить нас до єдності з Богом Отцем у Святому Духові. Проте дія Божої благодаті настільки делікатна, і Бог настільки шанує вільний вибір людини, що люди дуже часто нехтують цією благодаттю. Зараз ми не можемо бачити Ісуса Христа тілесними очима, але маємо благодать віри, завдяки якій Ісус може сказати нам сьогодні: «Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.